піти весело. Здарнемо вже. Да, Снежана, да нас і так обошли б, да. Става мені ловче. Ніхто мій розположений, кава не кат. Вам це ні, нещо ружно, де сіло. Да, Снежана, веома ружно. Знати до мені можете звереться. Ти одно, дете, ти не сутиш, та те чекам. Не сутим? Що? Моя, моя, нема мі другі. Стала мені ловче. За що ступерили пушку у мене? Моям да те уб'єм. Да ми так... уб'єте? Да, тако й наредила твоя зломачиха. Мзіте за то, що си тако добра і лепа. Любовольна на твою лепоту. Молим те, драгі ловче. Пощади мій живот. Побачу ж далеко і ви ще мене ніколи не будете бачити у дворцю. Айде сад перші одно дете, а я чу стрелити некого дивля квепля і однети мачех і нього серцю вместо твого.